Кіровоградська область. Сільська глубинка. Як зараз кажуть, неперспективне село. Хоча назва села Крутеньке, про мешканців тут не скажеш «крутенькі» або «круті». Тут навіть клубу немає. Куди подітися молоді? Де збиратися літнім людям? Чи не єдине місце, де односельці можуть бачити один одного, то сільська церква, храм святого апостола Іоанна Богослова. Щодо поширення православ'я, відкрили у селі нову церкву замість старої дерев'яної. Та чи вдалося б зробити це? Якби не княгиня Марія ведення храму, вона надала кошти і 30 десятин землі, щоб храм міг постійно відроджувати. Та коли у 2000 році уперше його побачив настоятель храму, йому стало сумно. Вибиті двері, спалені вікна. Якби реконструкція і далі тривала, так ці допомагали. Чи? Священнослужителю Іван Петренко тоді казав, храму син мій, Борис, допомагав власних потреб. А в нього було бажання вшанувати пам'ять батьків, віддати належне краю, де народився і виріс. Щось створити таке, що потрібно було б усім односельцям. З ікони Божої Матері. Така є в Почаївській лаврі і вважається чудотворною. Виписав дерево, знайшов місцевих майстрів, так з'явився іконостас. Але ж навколо було безладдя. Почали штукатурити, фарбувати, завершили покрівлю. Тоді як лишати старий фасад? Зробили новий. Тож потрібні дзвони. На донецькому підприємстві дзвін обіцяли лише за 2 роки. Та директор заводу пішов на зустріч. Із заходу України, з Мукачева, привезли та поставили двері. Таких вистачить на 100 років. А взяти гроші за свою роботу виробники відмовилися. Обмежились вартістю лісу. Що храму бути, пономарю Володимиру, у Почаївській лаврі повідав один старець – Димитрій. Назвав село, церкву. Сказав, храм відбудують. Людина одна допоможе. Тобі треба там бути. Як старець зумів побачити майбутнє біля храму, поставили арку, висадили 120 дерев і встановили дзвін. Встановили центральний дзвін і очам не повірили. Вісь хреста, центрального шва дзвону, гребінь над козирком, бігун на церковні стіни поступово вкривалися розписом. Його тут ніколи, з самого початку існування храму, не було. Тепер же, куди не поглянь, скрізь очі святих. Настінний розпис зробили на площі у 1100 квадратних метрів. Далеко не в кожному великому храмі можна бачити подібне. За алтарем – безбородий Ісус і 4 апостоли, то список сюжету «Бог Слова» – ікони, яка написана художником Васнєцовим у Володимирському соборі у Києві. Майстрів художнього розпису для сільської церкви довелося шукати по всій Україні. Приїхали 3 академіка, 10 випускників художньої академії, яких залучив до роботи проєктувальник розпису Станіслав Пашковський. Свого часу його батьки пройшли за віру лісоповали, Сибір, Колиму. За плечима самого майстра понад 60 церков. У храмі села Крутеньке майстер доводив до завершення роботу свого сина, інших художників, писав лики святих. Серед ликів святих – Іоанн Богослов. Тут у храмі з його ім'я намолений. Люди розповідали, відновлення церкви змінило на краще атмосферу села. Тут тепер стало більше тепла і доброти. Настоятеля храму останні події наводять на філософські роздуми. Храми. Храм Іоанна Богослова – це надія на перспективи села. Можливо, що тут побудують і монастир. Цікавим і для туристів. Храм у сільській глибинці. В архівних документах чомусь не згадується ім'я Аркаланд. Інакше, хіба була б такою акустика? Диво звістю, диво звістю, диво звістю, диво звістю.
Вознесет небеса. Архітектуру ж нового, точніше оновленого храму, створювали усім миром.